вітаю глядачів. Сів мото пригнали на ремонт тут. Дуже багато чого треба робити. Ну, сьогодні задача наступна. Вже розібрав. Не працює вибітка. Не зматується, не розмотується. Електрик, я в електричестві зовсім не розумію нічого. Електрик перевірив цю люшку. Сказав, що вона не працює. І каже, можеш її почистити, можливо, буде працювати. Я її розібрав, про всяк випадок почистив. Там пригорілі контакти були. Думав, запрацює. Ні, підключав. Щось вона клацає, так як і клацала. А вибітка не працює. Не знаю, може релюха ні до чого. Але хлопці замовили все одно нову. Ось вона. Трошки інша і з пультом. Зараз підключу її. І якщо теж не буде працювати, то звісно, це не релюха. Ну, я одразу казав, що я в електриці ні хрена не розумію. Тоді будемо дивитися далі, що робити. Тепер треба перевірити. Так, ось тут кнопочка. Увімкнули. Тепер. Ага, і ні хрена. Те ж саме. Клацає. Клацає, але бітка не працює. Оце так електрик. Ладно. Буду зв'язуватись з електриком. І так, був у електрика. Він іще міряв. І наміряв, казав, що не працює все ж таки вибітка. Поліз її, трохи розібрав, витягнув якар. І, ну, він такий чорноватий, я тож кажу, якар згорів. Так, сьогодні задача заізолювати оце все діло, релюшку. Бо вона тут хоч і високо стоїть під капотом, але треба, щоб не попадала сюди ні волога, ні багнюка. Підключу ось ці провода сюди до рідного пульта.
управления лебедкой. И все. А щоб воно вже було готово. А коли лебідка прийде, тоді вже замінив її та і все. Тянется изолента.